приедуть. Чак, ну. І народ підлітає. Тільки через це, Антон, тільки через це. Only через це. Can, яка погода? Холодно, холодно. Thank you for subscribe, thank you for rose, thank you for... Коротше, thank you. Thank you for subscribe. З якого ви міста? З Хмельницького. Спасибо, Богдан, за розочку. Дивись, фото. Просто сфоткай, бігом, бо зараз вже, блядь, не буде. Yeah. Kiss your friend, no. Як у вас... I don't love my friend. Коротше, так. А на даний момент в Німеччині, не скажу місто. You like America? Yes, it's a beautiful country. Thank you for subscribe. Привет, ви прекрасні, спасибо. Unblock Instagram, Кері. У мене він і не заблокірований. Thank you for subscribe. Thank you for subscribe and thank you for presence. Короче, Пантерикас. Ніхара, а скільки вже мені так получилось за ефір? 37, ніхара, можемо завтра пиво пити. Fucking на хаузе. В кого ми вдома походу? What language you speak? Oh, I speak Deutschland, I speak Ukrainian, I speak English, все. Не хвастайся айфоном. Вона просто фоткала скільки глядачів. Я шпрахаю по всіх мовах світу. Якщо треба їх шейк-шейк вип'ю, то вже. You live in Berlin? Yes. Я, а не yes. Це ж на англійській написано. Thank you for subscribe. Speak Spanish? Yes. Сирія якась. I from... No. I don't from Russia. Питання, чому не спимо, бо щось не хочеться. Thank you for subscribe, thank you for subscribe. Каже, спиво за другим, то все. Гроші є, спасибо тобі, Богдан, за подарунок, можна йти. Але, правда, там, звісно, вряд ли навіть на одну цю хватить. Ну, бутылок. Ну, ладно. І хвон, in Berlin, ого, good. О, Боже, тобі це не буде. А, це він на іспанський написав. Національ Ukrainian, сука, блядь. О, це я знаю, це я понимаю. Будет. Антон, пошел нахуй. Нічого страшного, вас захищає Вінницький ЮАР. Ага. Thank you for subscribe. Уже 200. Бля, я впала. Все, вже все. Слухай, ми їй 200 набрали так сіше. Я, наприклад, ще дивлюсь. Там майже до 1000, до що так обідно, що там 904. А там було 950, але ми просто не знаємо. 910 сотка. О, Раша з них, ти гуд. Французький шар, во всьому шарі, ребят, я говорю на всіх мовах світу. What is your mindset? That is Ukraine. Слава Україні. Я. Слава, слава. Thank you for subscribe. Квітки я завтра куплю за ті гроші, що я сьогодні зробила. Піду куплю. Не самі надо тобі. Що нахуй? Що? Сама собі не подарунок ніхто забрав. Кажи Лані, не будемо подарувати, кажи Лані, все одно. Я не бідую тут, щоб вже на такий край вийти. Гадас по-польськи. Ти поговориш по-польськи, чого ти? Путін, Путін хуйло. А Віка? Привет, красотки, как вас зовут? Нержи, там сказала. Меня зовут Карина, и ее зовут София. София. Путин и Жабас. Путин падает. Падает до 20, короче, выходим из эфира, потому что у меня же горло было. Викинг сразу привет. Сейчас мы только поржем. Арабик, yes, yes. Я спик арабик, добре. Хто не із України, тоді ідіть в бан, підтримую. Каріна і Софія, як діла? Можна, будь ласка, писати нам на українське, тому що ми не розуміємо російської мови. Це мої сестри, да. А це мій брат, який набив мій портрет в себе на шиї. Знаєте, це живіть з цим. Дощ? Yes. Я. Алло. Дуже одинокий волк, я з Молдова. Алло, що алло? Помило. Через плюшки. Яке до алло рифма? А, хуй полбуніло. Найн. Ні, то ти брат, Антон, ти що не поняв? Тері, бля, тебе сюди. То ж вона сказала, що ти брат.
Да, ты дебил. Я не знаю украинского. А откуда ты? Карина. Откуда? Начинаем процесс. Процесс что? Вижу. Антон, секунду, украинский мовы. Переводчик тобі в помощь, Казахстан. А, ну тоді говори російською, ладно. А, ні, почекай. Ти з Росії чи з України? Тоді будеш говорити. А, краще, йди зі своїм вольним. Я ж 20 разів сьогодні сказала, звідки я. Останьте від мене, пожалуйста. Да, да. Yeah. Thank you for subscribe. Сколько... Ні, подожди. Не за кого ти скажи, а далі ми будемо вирішити. Чи продовжити з тобою діалог чи ні. Та зараз напишуть по-любому, що... Це не важно, яка різниця. Тому вже написав хтось, это не ва. А до чого він це написав? Поняв. Ладно, похуй. Їх воне in Ukraine. Poland. Poland. Ні, видається. Полячк. Франція. З Франції. Полячки, яке Франті, блядь, французьку знаєш? Своє по-поляцьки. Бонжурно! По-польськи я добре говорю. Вшеп-шеп, зіт. Ось це... Ти гупо. Wie alt bist du? Nein, in Deutschland. А, їх... Nicht in Deutschland. Обожаю український язик. Це дуже красиво. То за кого ти? За Україну? За Україну чи за Росію? Кого ти підтримуєш? Скажи, будь ласка. А польська. Польська теж, я, да. Франція, бля, порчур. Порчур, який ти писав, ти, блядь, порчур, блядь, я ваш офіціант, хуй цан, блядь, не нахуй. Антон. Ти і мене. Фу, моя ж голова розбалюється. Все, мені вже треба дещо зробити. Моя ж голова, блядь. День добрий, пане, як що маєш? Маю добре. Почекай. У мене кожен день з Віталіком, це день добре, пане, якщо маєш, я що хлопцями відправила, так. Да. Давай, подивись, хто дивиться нас. Я ж сказала, ich bin sich, це я альт. А, вона, я не на Україну, я за Росію, я за мир і проти війни. Так не може бути, на двох стульях не осидиш. Або Україна, або Росія, другого нема. А хто це мені подарив тоді, якщо цей Богдан тільки дві монетки кинув, то це мені подарив цей великий подарунок? Бо дуже вийшов. Якщо він був такий великий. Він великий, ну, це був за два екрана. Якийсь нік, блядь. З Росії, в шо нахуй нік? Нажми, щоб повідомлення показати. Халу. I don't understand you, can you tell English? Блядь, нахуй запитаєш на німецький, ти, блядь, не розумієш мені. I am 1, 2, 3, 4, 5, 6, 16 old. Короче, я не знаю вже англійську, вже ніяк не зразу. Вибачте, коли ви...